Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. І одразу до подій на фронті. Минулої доби там були поранені двоє наших військових. Обстрілів дещо поменшало. Російські найманці близько 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Напружено було біля Широкиного. На Маріупольський напрямок припала більшість атак. Там бойовики застосовували міномети і гранатомети. На Донецькому під снарядами ворога опинилися Авдіївка та Кам'янка. Бандити гатили з БМП і зенітної установки. З вечора до опівночі проросійські бойовики майже два десятки разів застосовували зброю проти українських захисників. Внаслідок бойових дій двоє українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Зараз обидва військовослужбовця перебувають у лікувальних закладах. Процес обміну полоненими може зрушити з місця вже 5 липня. До того часу сторони мають узгодити розбіжності у списках людей на обмін. Представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма повідомив, що про це домовились у середу в Мінську. На сьогодні бойовики тримають у заручниках 132 громадян України. У ЄС домовились продовжити економічні санкції проти Росії. Президент Європейської ради Дональд Туск написав у Твіттері, що обмеження проти країни-агресора погодили ще на півроку через те, що Москва не виконує Мінських угод. Нагадаю, раніше економічні санкції проти Росії розширили Сполучені Штати Америки. Законопроект про захист від ядерної загрози Росії представили в американському конгресі. Документ передбачає запровадження санкцій проти Москви і збільшення кількості боєприпасів у США, щоб стримати можливу агресію. Також законопроект зобов'язує Пентагон розробити стратегію дій у відповідь на те, що Росія порушила договір зі США про ліквідацію ядерних ракет. Ігоря Гужву, головного редактора інтернет-видання «Страна.UA», затримали силовики. Його підозрюють у вимаганні грошей від політика за те, щоб не оприлюднювати компромат на нього. Вчора до офісу видання правоохоронці приходили з обшуком. З обшуком до офісу «Страна.UA» силовики прийшли близько 9-ї вечора. Журналісти редакції одразу повідомили про це в соцмережах та на сайті видання. Мовляв, правоохоронці вибили двері, заблокували вхід та оголосили про проведення слідчих дій. В будівлю спочатку нікого не пускали, навіть адвокатів. Є рішення, ухвала суду. Ми не маємо права перешкоджати їхнім діям. Мені наразі не відомо жодних обставин щодо мотивів проведення вказаної слідчої дії в саме такий час. Ми є свідками події кримінального правопорушення. Це стаття 397 «Перешкоджання законній діяльності захисника». Обшук редакції тривав майже всю ніч. Згодом до приміщення пустили кількох юристів. Вони знімали відео, а журналісти викладали його на YouTube-портал видання. Скажите, пожалуйста, вы просили о правовой помощи и допуске адвоката? Конечно. С самого начала я предупредил о том, что я не буду отвечать на какие вопросы до приезда моих адвокатов. Ну, несмотря на это, у меня силы вырвали телефон и предупредили, что адвокатов они не пустят. О 4-й ранку силовики вивели Гужву з приміщення редакції і відвезли до головного управління Нацполіції міста Києва. У Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко написав, що головного редактора інтернет-видання підозрюють у вимаганні грошей. Мовляв, той отримав 10 тисяч доларів, щоб не публікувати якусь компроматну статтю на чинного політика. Сам Гужва встиг повідомити, що йдеться про радикала Дмитра Глінька. Буцімто той кілька разів через посередників пропонував заплатити. Платити, щоб про нього не писали критичних матеріалів. Натомість Лінько все заперечує і стверджує, це з нього вимагали гроші і шантажували. Керівництво редакції пов'язує обшуки не лише з цим інцидентом, кажуть, отримували й раніше пропозиції за гроші не публікувати певні матеріали. Я полагаю, що це зв'язано з серією публікацій, які ми робили, в тому числі з фігурантами, маючими відношення до Народного фронту. Вот. И это такая маленькая месть или попытка нас запугать, объяснить что-то нам или как-то вот, возможно, отомстить за нашу публикацию. Нині головний редактор «Страна.UA» перебуває в слідчому управлінні поліції Києва. Повідомлення про підозру йому наразі не пред'явлено, так само, як і досі не оформлено протокол затримання. З ним зараз знаходяться наші адвокати, які все ж таки чекають і наполягають на тому, щоб оформити процесуально весь той безлад, який відбувався всю сьогоднішню ніч.
Національна спілка журналістів вже висловила обурення нічним обшуком у редакції «Страна.UA». Голова спілки Сергій Томіленко написав у Фейсбуці, що міжнародні партнери стривожені цими подіями і вимагають аргументованих пояснень такої поведінки силовиків. Ольга Коростельова, новини, телеканал «Інтер». Ну і вже перед початком нашого випуску прес-секретар генпрокурора Лариса Серган повідомила, що Ігоря Гужву і його помічника офіційно затримали за підозрою вимагання грошей від народного депутата. За її словами, збір доказів тривав 3 місяці, а з обшуком до шеф-редактора «Страна.UA» прийшли саме після передання 10 тисяч доларів, які правоохоронці знайшли в його портфелі. Зараз фігурантам справи готують повідомлення про підозру. Зі Львова почали вивозити сміття. Про це повідомляють місцеві журналісти. Цю інформацію підтвердили і в компанії, що збирає, перероблює і утилізує відходи у Львові та області. Віце-прем'єр Геннадій Зубко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що 6,5 тонни потребу вивезуть на полігони області, вказані у підписаному з львівською владою меморандумі. Щоб вивезти з міста все накопичене сміття, знадобиться близько 2 тижнів. Вони пройшли через обстріли бойовиків і знають, що таке втрачати близьких. Герої нашого наступного сюжету витримали найтяжчі випробування в зоні АТО, а повернутися до мирного життя їм допоміг футбол. Як м'яч стає і за психолога, і за друга, знає Поліна Спасенко. Шкільний стадіон в одному з районів столиці. Вони приходять сюди щотижня після роботи і грають аж до темна. У жовтому бійці Збройних сил України з 12-го мотопіхотного батальйону. Разом захищали державу на фронті, а тепер от разом ганяють на футбольному полі. Теж виконували всі одну задачу, ціль. Так само і тут. Василь у команді нападник. На війні був снайпером. Пішов на схід добровольцем, коли там тільки починалися перші ворожі обстріли. Під атаками пробув рік. Каже, знову звикнути до мирного життя було непросто. Незвичне життя. Всі тут гуляють, веселяться. Ну, взагалі якось дивно було все. Допомагали сім'я, волонтери і футбол. Це, кажуть військові, своєрідна терапія. Для багатьох хлопців це є... каким-то методом психологічної розгрузки. Таких команд по всій Україні з понад 500. А починалося все 3 роки тому, згадують волонтери. Однажды ми приїхали в 30-ку. Ми знали, що там ночью був обстріл градами. Ми чекали побачити там розрушення людей в депресії. Ми побачили людей, які отчаянно гоняли м'яч по полю. Оказывается, командир распорядился всем играть в футбол. Так м'яч став у пригоді там, де не було психолога. Ребята рано или поздно понимают, что лучше погонять, выплеснуть вот этот адреналин на поле, когда у вас там есть передышка между боями, чем достать у каких-то местных самогон. Змагання серед команд тривають уже 3-й рік поспіль. Свою ініціативу у Федерації футболу учасників АТО називають програмою психологічної спортивної реабілітації. До того ж, наймасштабнішою в Україні. У 38 містах України більше 1500 учасників бойових дій. Це дійсно психологічна реабілітація, фізкультурно-спортивна реабілітація. Після цього, як ми почали грати, ми почали спілкуватись і ті проблеми, які є там, вони допомагають вирішуватися. Наразі всі змагання військові організовують власним коштом. Купують форму, оплачують переїзди, шукають поля. Допомагають і благодійники. При цьому з державної казни ні копійки. У деяких областях на зустріч ідуть органи місцевого самоврядування. Та це радше винятки. Активісти сподіваються, що корисну ініціативу нарешті підтримують у Міністерстві молоді та спорту. Тим більше, що в Україні досі немає комплексної програми психологічної реабілітації учасників бойових дій. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал «Інтер». Музей артефактів Другої світової та нинішньої війни на сході України відкрили під Києвом. Особисті речі та зброю армійців у місцях масових бойових дій відшукали громадські активісти. Даніл Снісар вже бачив експозицію. Укріп району селі Чайки під Києвом спорудили ще наприкінці 20-х років минулого століття. У 41-му саме тут армійці тримали оборону Києва. Цю вогневу точку активісти самостійно реставрували рік тому. Тепер відкрили музей артефактів Другої світової війни.
Пошуковці дуже багато шукали, ну, те, що знаходили, вони приносили, і так, там досить багато речей, які з Другої світової війни, з діючої війни, зараз трішки менше, але люди приносять. До експозиції Другої світової активісти згодом додадуть артефакти нинішньої війни на сході України. Руслан пробув у гарячих точках не один місяць, а то забрала життя його рідного брата. В 14-му році під Луганській області. Я вирішив піти дізнатися, з-за чого загинув мій брат. Тоді якраз, коли я призвався, 72-га бригада виходила з Донецького аеропорту і нас якби на підтримку туди. Руслан каже, створення таких музеїв – важливий внесок у зміцнення національної єдності суспільства. Адже пам'ять про загиблих на війні співвітчизників має шанувати кожен українець. Там гинули люди, українці. Це історія. Я вважаю, що вичеркнути це життя цього неможливо. За рік пошуків активісти віднайшли на київській землі десятки особистих речей радянських бійців та залишки зброї, яка вціліла під час звільнення Києва. Допустимо, хтось, ворог, попав сюди, в тил ДОТа, так користувались і гвинтівками. Оце в нас знайдено на полях гвинтівка Мосіна. Тим часом українські військові сподіваються, що наступні трофеї для музею бійці привезуть уже із звільненого Донбасу. Це наша земля, і я не розумію, просто чому ми зараз граємося в позиційну війну. Це наша земля, і ми повинні її відстоювати. Даніїл Снісар, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Курейка з шампіньйонами і черешні на десерт. Українська армія переходить на нову систему харчування за стандартами НАТО. Тепер їжу військовим готуватимуть не приватні структури, а власні кухарі. Переваги вже оцінили військові морської бази ВМС на Одещині. Чи смакує армійцям нова кухня? Наші кореспонденти поцікавились. База військово-морських сил в Одесі. Досі їжу для матросів та офіцерів готували приватні фірми-переможці тендерів. Тепер компанії, які пройшли тендерні процедури, можуть лише постачати сюди харчі, а готуватимуть уже самі військовослужбовці та штатні кухарі Міноборони. Перший рассольник і суп з макаронами. Різноманіття та вибір страв за бажанням – ось головний козир нової системи. Наприклад, на обід можна взяти овочеве рагу з котлетою або рис із м'ясом, потім доповнити це сиром з ковбасою і здобною булкою з яблуками. Андрій Солдатков служить із кінця 90-х. Пам'ятає в армії і гнилу картоплю з капустою, а на перловку вже й дивитись не може. Харчування по-новому для нього – це передусім якість. То не каша, яка не вивалюється, коли ти перевертаєш тарілку, то нормальна розсипчатий рис. Ти поотримуєш задоволення від харча. При замовленні продуктів з каталогу Міноборони можна обирати понад 300 найменувань. Від шампіньйонів та свинячої корейки до апельсинів і кави з вершками. При цьому в кухарів є можливість дозамовляти інгредієнти та урізноманітнювати меню, відповідно до власної фантазії та вмінь. Якщо це плов, значить можна вибрати рис длінний, шлифований. Заказати під нього м'ясо баранину або м'ясо яловичини. Також можна заказати куркуму, кетчуп можна взяти за своїм побажанням, гірчицю. Керівництво їдальні вивчає, які страви більше смакуватимуть морякам, а потім складає меню, враховуючи їхні побажання. Ми запланували, допустимо, сьогодні 50% крупи і 50% картошки. Тобто, якщо сіли більше картошки, в наступний раз плануємо, допустимо, більше картошки, менше крупи. Якщо сіли черешні, значить більше черешні. Тому або апельсини, або яблуки. Поки що експеримент, як кажуть військові моряки, проходить на ура. Головна ціль реформи – зробити забезпечення харчами Збройних сил за стандартами НАТО прозорим та усунути можливість корупційних схем. Невдовзі нову систему харчування впровадять і в інші підрозділи ВМС України. Наталія Савченко, Андрій Настасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал Інтер, Одеса. У Москві через викид метану в каналізацію загинули 5 людей. За попередньою інформацією, серед них 2 українців. Решта загиблих – громадяни Киргизстану і росіянин. Витік газу стався з балону для зварювання, коли комунальники саме виконували роботу в каналізаційному колодязі. Головна версія трагедії – нехтування правил безпеки.
Українців у Польщі братимуть на роботу за новими правилами. Польський Сейм схвалив законопроект щодо іноземців, які приїхали працювати до країни на тривалий термін. Відтепер, щоб взяти на роботу іноземця, польський роботодавець буде змушений заплатити одноразово державі 30 злотих. Також законопроект запроваджує нове право на сезонну працю. Дозвіл на неї видаватиме староста повіту на період 8 місяців у році. Таке рішення зменшить зловживання під час прийому на роботу. Після Брекзиту Велика Британія планує видавати дозволи на проживання в країні громадянам ЄС. Щоправда, лише тим, хто живе у Сполученому Королівстві не менше 5 років. Таку пропозицію під час саміту ЄС внесла прем'єр Британії Тереза Мей. Дозвіл дасть право на освіту, медицину і соціальні пільги, навіть після виходу країни з Євросоюзу. Та пропозиція прем'єрки діятиме лише в тому разі, якщо британці в ЄС отримають такі самі права. Через страйк комунальників Греція потопає у смітті. Відходи там не вивозять від початку тижня. Найгірша ситуація в Афінах та Салоніки. Мішками, пляшками і пакетами засипані навіть туристичні вулички. У повітрі нестерпний сморід. Члени муніципальної робітничої спілки блокують сміттєвози, протестують проти можливого скорочення 10 тисяч робочих місць. Арабські країни передали Катару список вимог в обмін на скасування санкцій. Серед них припинення фінансування терористичних організацій, розрив зв'язків з Аль-Каїдою, Ісламською державою, Хезболою та іншими екстремістськими угрупованнями. Крім того, від Катару вимагають розірвати дипломатичні стосунки з Іраном і закрити англомовний канал Аль-Джазіра. На виконання всіх вимог Катару дали 10 днів. Нагадаю, на початку червня через скандали з фінансуванням терористичних угруповань Саудівська Аравія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн та ще кілька держав розірвали дипломатичні та економічні зв'язки із Катаром. Масштабна ДТП у Бразилії. Щонайменше 20 людей загинули і ще 22 постраждали. У штаті Спіріту-Санту вантажівка з камінням виїхала на зустрічну смугу і врізалась в пасажирський автобус. Після удару він загорівся. Багато людей не змогли вибрати з вогняної пастки. Позаду їхала швидка допомога і мінівен, яким теж не вдалося уникнути зіткнення. За даними поліції, в аварії винен водій вантажівки, який порушив правила дорожнього руху. Сенсаційні документи часів Другої світової розсекретили спецслужби Чилі. Вони містять докази, що нацистські диверсанти планували зруйнувати Панамський канал. У документах свідчення 40 шпигунів, яких свого часу заарештувала чилійська розвідка в порту Вальпараїсо. Усі вони працювали на нацистів і мали намір підірвати стратегічну судноплавну артерію, якою перекидали війська і вантажі союзників на Європейський фронт. Крім того, ворожі агенти готувалися замінувати шахти на півночі Чилі. У німецькому Дрездені в будинку для літніх людей вигадали, як полегшити життя хворих на деменцію. Це люди, які живуть у спогадах і краще пам'ятають свою молодість, ніж вчорашній день. Їм вирішили допомогти, відтворивши побут часів Німецької Демократичної Республіки. Інтер'єр кімнат, де живуть старенькі, стилізували під 60-70 роки. Для пацієнтів готують страви, які були популярні у ті часи, і вмикають музику, яку півстоліття тому слухала вся Східна Німеччина. Депеш Мод продовжує світове турне. Напередодні їхній новий альбом «Spirit» почули і в Берліні. Причому вже вдруге. Концертом легендарної британської групи насолоджувалась і Тетяна Логунова. Легендарні Депеш Мод знову в Берліні і вже вдруге презентують свій новий альбом «Spirit». Уперше у німецькій столиці збірку почули у березні ще до того, як гурт вирушив у світове турне. Щоправда, концерт був ексклюзивним. Лише для тисячі глядачів і квитки на нього не продавали, а розігрували. Цього разу новий альбом Депеш Мод вже змогли почути 70 тисяч фанатів. До початку концерту ще кілька годин, а берлінський Олімпія-штадіон вже в облозі фанатів. Глядачів попросили прийти заздалегідь через посилені заходи безпеки. В черзі на контроль прихильники зі стажем. Ми з подругою спеціально приїхали з Ерфурта. Ми вже 20 років не пропускаємо жодного концерту Депеш Мод у Німеччині. Це вже наш 15-й. А також ті, хто послухає улюблений гурт наживо вперше.
Я сам з Іспанії, але живу в Берліні, і мені дуже подобаються їхні пісні. На концерті я вперше і очікую на хорошу музику і чудову атмосферу. «Спіріт» – 14-й альбом легендарних британців і найбільш політичний з усіх збірок, зізнаються музиканти. Перший сингл «Where is the revolution» і інші пісні – це музична реакція на події, які переживає сучасний світ. Які саме в ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу напередодні світового турне розповів один із учасників групи Енді Флетчер. Це й обрання Трампа, і події в Україні, і Сирія. Я не думаю, що ми можемо змінити світ. Це завдання урядів та лідерів. Але якщо люди почнуть трохи більше замислюватися про ці речі, то це вже допоможе. Понад 3 години живої музики, старі хіти і нові пісні, які хітами стануть. Тисячі задоволених фанатів і прощавай, Берліне. Наступна зупинка світового туру – Рим, а вже незабаром Depeche Mode зіграють і в Києві. 19 липня на стадіоні Олімпійський. Тетяна Логунова, Геннадія Нікєєнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У найвищу будівлю Берліна телевежу під час грози влучила блискавка. Приголомшливе видовище вдалося зафільмувати. Сильний розряд телевишка витримала без жодних пошкоджень. Берлінська телевежа сягає 368 метрів заввишки. Є однією з головних туристичних атракцій німецької столиці. Кожному відвідувачу стабільне місце під сонцем обіцяють лондонські паби. Місцеві пивовари змайстрували прилад, який дозволяє насолоджуватись сонячним промінням, не встаючи з-за столу. Як він працює, дивіться далі. В одній із лондонських крафтових пивоварень вигадали, як розтягнути в часі насолоду теплом. Спільно з місцевим винахідником сконструювали розумне дзеркало, яке ловить і відбиває сонячне проміння. Пристрій схожий на велику супутникову тарілку, досить мобільний і легко монтується. Наш апарат зветься геліотропом. Це пристрій, який визначає рух сонця і те, як відбити його промені так, щоб освітлювати окреме місце. Він використовує інформацію про те, де перебуваєте ви, де сонце, і враховує запрограмовані побажання. Дзеркало встановлене на основі з невеликим моторчиком, тож може обертатися на 270 градусів і ловити сонце від світанку й до заходу. Керує рухом геліотропа спеціальна комп'ютерна програма з використанням GPS-даних. Пристрій вже розмістили у пивному саді. Одне з найприємніших задоволень улітку в Британії – це насолоджуватися пінтою пива на сонечку зі своїми друзями. А один з найнеприємніших моментів – виборювати в улюбленому пабі буквально місце під сонцем. Отож, ми намагаємось вирішити цю проблему таким собі розумним дзеркалом. Програму, яка забезпечує роботу геліотропа, легко перепрограмувати, тож його можна використовувати у будь-якій точці земної кулі. Поки що його роботою мають змогу насолоджуватися відвідувачі лише одного лондонського паба, який так і зветься – «Сонце». Думаю, це просто прекрасна ідея. Люблю відпочивати на терасі. Тут усе, що тобі треба для щастя. Сонце постійно тебе гріє. Дзеркало забезпечує цей процес. У планах британських пивоварів обладнати диво-дзеркалом усі паби Лондона. Проте виходити з винаходом на світовий ринок розробники поки що не квапляться. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». А в камбоджійських ресторанах розпочався сезон тарантулів. Закуска зі смажених отруєних павуків там вважається вишуканим делікатесом. З настанням дощів після тривалої спеки павуків легше ловити, оскільки вони частіше вилазять на поверхню. Камбоджійці самі залюбки ласують тарантулами і пригощають туристів. Коштує така страва багата на білок близько 50 американських центів за павучка. Дональд Трамп із дружиною Меланією влаштували свій перший пікнік у Білому домі. Це традиційна неформальна зустріч конгресменів із родинами просто перед адміністрацією президента. Галявину прикрасили у стилі Манхеттенського центрального парку. Розвісили вогники, навіть поставили карусель. На пікніку Дональд Трамп не оминув можливості і закликав демократів та республіканців до єдності. Ну, а я бажаю вам легкої і приємної п'ятниці і прощаюсь до 17:40. Побачимось.